Обдублю по 17 сейчас. Пятый элемент, концентрат мені привезли. По 17 сингента неома. Фракция экстра. 12-21 кг мішку. Значить, про концентрат. Ось такий концентрат, п'ятий елемент. Такой його зніму. Іде він на кукурузу і на соняшник. Ось. Тут застосування. Пів літри концентрата на 100 кг посів мату. Що кукурузи, що соняшника, немає різниці. Оце іменно цей. Ось речовини, склад біопрепарату. Отак, зараз я його розводю, буду обробляти. Посів мат, будемо сіяти. А, і оброблю кукуруза теж. У мене є бревант, взяв цей рік. Тому що піонер вже продає сам, не можна було купити, треба іменно на них виходити. Ну, взяв бревант. Кукуруза така. Упаковочка тут. Опа, такий посів. Будемо притрулювати кукурузу і соняшник. Бетономішалку витягну, зараз розведу речовину. Концентрат розводиться один к двом. Літра концентрату, 2 літри води, щоб у готовій суміші було 3 літри. Таке воно там чорне. Ха вонюче яке. Фу. Ціна 850 гривень я купляв. Привозили мені. Ну, йдемо розводити. Отаке воно ось. Таке зелене, якийсь там є. Щас пів літри одливаю. Літорочку тут ю. Літр води і буду пробувати. Що тут у нас? 200 грам. Ну, все, норма. Таке воно в бутилки. Таке воно то чорне, там зелене щось. Зараз доливаю води. Зараз наливаю таку пшикалку. Поділю, скільки треба на мішок. І буду. Ось мішок уже один раз печатав. Зараз. Так буду робити з усім. Буду виносити, остальні будемо. Обробляти всі так. Так. Що запускаємо? Ее туда. Так каждый мишек. Я висипаю мішок назад. Запах такий неприятний є, звісно, як з туалету. Я висипаю зараз. Неома Круїзерівська. Так,
Отак от сколотилось воно. Таке воно влажнуватий такий. Ну, зараз висипаю мішок і на цьому їдемо сіяти.